9 травня на території Дніпропетровської області відбудеться 141 масовий захід у зв'язку з Днем пам'яті загиблих у Другій світовій. Про забезпечення порядку під час святкувань розповів заступник голови управління поліції Володимир Богоніс. У прес-конференції взяли участь і представники громадських організацій області – Віталій Волощук і Катерина Чижик. За попередніми оцінками, в урочистостях по всій області мають взяти участь близько 90 тисяч громадян. Для безпечного перебування людей, зазначає Володимир Богоніс, управління залучить 4,5 тисячі правоохоронців. У Дніпрі чекаємо на дві особливі масові події – покладання квітів до пам'ятника слави та футбольний матч – фінал Кубка України з футболу, на якому, до речі, будуть присутні представники УЄФА. У місцях проведення заходів буде діяти пропускний режим із поверхневим оглядом – ручним металошукачем. За порядком у місті та місцях великого скупчення людей також слідкуватимуть поліцейські і представники громадських організацій. Працівники поліції закликають громадян бути обачними та не реагувати на провокації. Хочу сказати, що в місцях масового скупчення людей у нас будуть, ми починаємо працювати буквально з 8-го числа, і ми не допустимо будь-яких моментів. Але по місту є багато ще інших місць, не всюди нас хватить. Тому звертайте увагу на певні якісь горючо-мастильні, паливно-мастильні матеріали, які залишені без, скажімо так, догляду і без уваги. Звертайте увагу на залишені речі, які би викликали у вас підозру. І зразу ж повідомляйте в поліцію через 102.